бархатнику не надо. А їм на вечір що знімати на телефон? Hej, peng dia. Hati ni lagi tu. Peng. Ну так, кажу. Зараз. Задаш кабель. Бери якісь невеликі гарбузки, це гарбуза. Це треба того, того, що треба, не те, що вихає. Чим важить? Ще ваги від такої нема. Та 20 є. Ну що, має 20? Де той кот? Лопата не криє. Робіть своє. Так? Я знаю криють.
А ви з гарбуза нічого не знаєте робити, шишки? Що жарити, печі? На, иди сюда, на. На, иди сюда, на. Нікому.
Качай, так все пробігав. Гулі. Чи є блок кілю треба? А? Кілю є блок почистити. Затримати не треба. Чи з відра? Добре. Так, нема. Треба лісами ходити. Ті оце, без суді потіки, оці що тут припарки, без ні слов тут, на брові квітці. Вже вимокли до скіні. На скині Що до скіля? Що приперки, тут є латки Не всього. зараз би хто поперед. Я зважу яблука, будеш спробувати.
там все. Бурак кисні важні. Запекло сонце ти. Збирай там. Окей. Поможіть млинок електричний, що все забув. Як робити це? Все. Нічого, пробігай. Ну, все йде в углу. Все.
Говорите. Там бренда? Да, сир, Ага. цукор. Бак. Дівчатам зараз бренд пане буде. Гонями. Ясно. Что потолось и было бега. Зовсім зласно. Що треба? Помидоры тут еще. Все, що вже коло хаті.